Мабуть, рік я мучився над тим всім, шукати інформацію, як його зробити, чи він, ну, це жах. Ніжинський майстер Сергій Святний розповідає, як починалася його колекція іграшок. Зробити фігурки традиційні для Івано-Франківської області йому запропонувала етнографиня. Я не знаю, вона дала щось таке грубої роботи, але грубо це було дійсно ті роботи, які робилися з діда, прадіда, з дітками. Готувалися до колядок, до новорічних свят. Це було з дідом чи з батьком робили ці роботи невеличкі. Там десь порядка 60-65 різноманітних предметів. Це предмети побуту. І тварини, людські фігурки. Ці іграшки виготовляли до Різдва. Діти під час колядок пропонували господарю взяти собі з торбинки одну з них. Так витягнута іграшка передбачала долю людини на наступний рік. Це було і практика для дітей. На цій культурі були, перш за все. Інший ніжинський майстер Григорій Василенко спеціалізується на виготовленні ікон. Зараз привіз 4 ікони, бо вже фізично не можу її вести. Це ікони святі Ніжина, які народилися в Ніжині, і я це серію таку зробив. Виставку організували з нагоди 30-річчя Чернігівського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ми знаємо про те, що цей мистецький осередок, він пройшов доволі такий довгий час розвитку. І можна сказати, що ця виставка – це своєрідний творчий звіт провідних різб'ярів Чернігівщини, які представлені саме в роботах, творах мистецтва нашої виставки. На виставці зібрали 150 творів від 12 різб'ярів. З Новгород-Сіверська, Чернігова та Ніжина. Оксана Кривіцька, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.